19 лютого знов поновила свою роботу комісія з благоустрою. На цей раз до звичного складу членів комісії в особі управління житлово-комунального господарства, КТП, санепідслужби, відділу архітектури, екології та земельного відділу і правоохоронних органів приєдналися громадські активісти. Маршрут перевіряльників пролягав центральною частиною міста – вулиці Шевченка і Лазановича та бульвар Пушкіна. Розпочали з перевірки стану прибудинкових територій житлового фонду, що обслуговує ЖЕК «Арагорн». Увагу членів комісії привернула звалище новорічних ялинок, як з'ясувалося, утворена мешканцями тутешніх багатоповерхівок, які полінувалися складати дерева біля сміттєвих контейнерів. Люди топлять. Ну, от, видимо, сюди і притащили. Ми вивозимо. У нас по дворам. Я знаю, ми ж по всім вивозимо. Ёлки вивозимо, це 100%. У нас є транспорт, ми самі вивозимо. Да. Віднайшлися й інші недоліки щодо прибирання прилеглої до житлового фонду території. В поле зору комісії потрапили металеві гаражі та інші тимчасові споруди, що мають неприглядний вигляд і невстановлених власників. Не нужны они, значить, знайти другі руки. Ну, это ж некрасиво. Ми тут говоримо за какие-то ветки, за какие-то ёлки, а вот под носом вообще руины. Понимаете, грести, когда мороз. Ну, все не уберется. Это надо, чтобы оно оттаяло тогда уже. На основании чего? Оно здесь стоит на зеленой зоне. Прежняя хозяйка секонд-хенда вроде бы его привезла как контейнер. Никакого разрешения не было. Сейчас хозяйка сменилась. Отказується від всякої принадлежності к нему і все. Арагорн отримав припис, пообіцявши в короткий термін виправити ситуацію. Перевірили члени комісії законність будівельних робіт, що розгорнулися близько півроку тому, майже в самому центрі міста. Розритий ґрунт, ймовірно, під фундамент, гори цегли та іншого будівельного сміття псують зовнішній вигляд вулиці Шевченка. Тут йде початок будівництва з признаками капітального будівництва. Поэтому вы, как архитектура, может быть, должны... они планируют подсыпку просто сделать вот более устойчиво, чтобы стояло. Конечно, посмотрите, разберемся. Документ. У вас разрешительные документы, да, конечно, есть. Дозвел есть. Ну, конечно, все есть. Дозвел есть, да? Все полностью. Посмотрите, вы архитектура, документы в порядке. В порядке. Все нормально. Начали в конце октября заниматься. Ну, я видел, вы раскопали. Да, погода была соответствующая, потом оно задождило. Вот. И чисто из-за погодных условий не получилось у нас до Нового года закончить. Сейчас как бы тоже ждем весны. А зачем весны. Вот это вы раскопали, сделали под фундамент? Нет, это не фундамент. То есть а что мы это будем будет? Делать подсыпку песком. А кто вам эти тех условия выписывал такие? Кто? Что значит? Подсыпку, копать. Где ордер на земляные работы тогда мне? Приватний підприємець отримав припис та запрошення на засідання адмінкомісії для прояснення ситуації щодо права встановлюючих документів. Зауваження щодо неприбраної прилеглої території отримали і представники мережі магазинів «Єва». Я тут їжджу кожен день, я не бачив ні разу, щоб десь хоч хтось коли-то щось убирав. Ну, к нам які претензії? Ми повинні убирати цю прилегаючу територію. Значить, вам треба, або собственнику, або вам треба заключити договор по благоустройству, в якому буде прописан пункт і убирати треба. Ну, а як ви хотіли? Крім того, в рамках рейду були оглянуті прибудинкові території ЖЕКу «Навігатор», а також магазини та кіоски. По ходу перевірки виникали певні претензії щодо санітарно-гігієнічних норм та засміченої прилеглої території. Всі порушники правил благоустрою отримали приписи. Оштрафованих не було поки що. Поки штрафних санкцій ми нікому не протоколы не составляются, пока выписываем предписание, сроки, которые обговариваем, чтобы люди провели соответствие, и все. Пока... Да, сегодня комиссия пока работает не столь значительное время, пока мы обходимся только предупредительными. Если мы увидим, что игнорируют требования правил благоустройства и работу комиссии игнорируют, тогда уже, я думаю, админкомиссия примет уже другие решения.